спілкуйся з Гектором та влаштуй з Григорієм Решетником. Гріша, вітаю. Церемонію баклажанів. Давай, дивуй мене. І дізнайся у зразкового сім'янина. А ви часто сваритесь з дружиною? Про спокуси за лаштунками шоу. Учасниці до тебе не залицяються? Була одна ситуація, то я хочу зізнатися. Христино, закрий вуха. Та хто стане наступним холостяком? Зізнайся чесно на всю країну. У неділю о 9:00. Прем'єра.